Станом на сьогоднішній ранок офіційно зареєстровано 9 смертельних випадків внаслідок загального переохолодження. Переважно від переохолодження страждають люди, які ведуть антисоціальний спосіб життя. Разом з тим, за даними медиків, один із потерпілих замерз в оселі, яка не опалювалася. Також в лікарнях області знаходиться 22 пацієнти із загальним переохолодженням та обмороженням. Гіпотермія наступає, коли температура тіла знижується нижче 35 градусів. При глибокій гіпотермії температура може знижуватись нижче 30 градусів. Це призводить до втрати свідомості, розвиток мозкової коми, набряку головного мозку, пригнічення дихання і серцево-судинної системи, порушення серцевого ритму, що в кінцевому результаті призводить до смертельних наслідків. Але якщо такі пацієнти своєчасно звертаються з загальним переохолодженням чи відмороженням, можна попередити розвиток таких різних ускладнень. Крім того, найбільш сприятливими до обморожень є діти, люди похилого віку та усі, хто має хронічні захворювання. Тож при виході на мороз лікарі радять дотримуватися кількох простих правил. В першу чергу потрібно одягатися тепло, декілька шарів теплого одягу, які будуть комфортно. Це не одна якась тепла ковтинка і наверх куртка, це, можливо, спідня білизна, футболка, потім якась кофта, і от в такому плані. Далі потрібно вибирати, щоб були рукавички обов'язково і шапка, головний убір, тому що це також важливо. От особливо у діток, коли йдуть маленькі дітки, щоб обов'язково у них були рукавички, щоб не мерзли руки в таку погоду. Потім далі, якщо є можливість брати з собою термос з теплим чаєм, щоб завжди можна було чимось зігрітись. Не можна вживати алкоголь, тому що він провокує і він пришвидшує саме охолодження, гіпотермію так звану. Потрібно ще, щоб були теплі шкарпетки і тепле зимове взуття, бажано на високій підошві. Лікарі додають, настати загальне переохолодження може не лише при низьких температурах. На це впливає висока вологість повітря та сильний вітер. Тому при появі перших симптомів переохолодження радять знайти тепле місце, де можна було б зігрітися. В першу чергу це може бути поколювання, шкіра починає червоніти, відбувається поколювання, можливо, в руках, в ногах, починається легке оніміння, з'являється гусяча шкіра. При цих перших проявах бажано знайти місце, де можна зігрітися, щоб уникнути щоб швидше відійти від цього стану. Тому що перебувати на холоді з такими симптомами, це провокує більш складні наслідки. Там може знижуватись пульс, знижуватись тиск, це вже симптоми, при яких варто викликати лікаря. За словами медиків, це необхідно для того, аби уникнути ампутацій, а в деяких випадках і смерті на морозі. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.